Цього року фестиваль «Бузковий блюз» може не відбутись через карантин. Захід мав відбутись у ботанічному саду Сумського педуніверситету. Напередодні можливої дати фестивалю наша знімальна група розпитала, які рослини зараз квітнуть у Сумському дендрарії. Діана Крахматова продовжить. Такий агресивний вид, в принципі, і займає великі площі. Дуже легко розмножується, якщо його не трогати. Відрізнить один від одного дуже просто. Черніючий, от він як засипає, то й сон називається. Так, і є сон великий або розкритий, у нього більші квіти, вон вони, бачите, дивляться вгору. Це про сон – рослину, яка занесена до Червоної книги України. В ботанічному є три види сону, один вже відцвів. У нас рослини квітнуть, починаючи з лютого місяця і закінчують грудним місяцем. Тобто повністю весь рік можна побачити квітучі рослини. В цьому році взагалі із такою аномальною м'якою зимою, то цвітіння деяких рослин було і в січні місяці, і в лютому, і в березні, і зараз в квітні ми бачимо цвітіння величезної кількості рослин. На сьогоднішній день ми вже не побачимо більшості ранньоквітучих рослин, тому що вони вже закінчили своє цвітіння. Навіть тюльпани, які бувають дещо пізнішими, вони на сьогоднішній день практично повністю вже закінчили своє цвітіння. Тюльпанів тут квітне близько сотні сортів. Серед них є й такі, що охороняються законом, як цей – тюльпан Шренка. Або тюльпан Кальє, який росте тільки в Сумському ботсаду та на Кримському Карадазі. На сьогодні рослина вже також відцвіла. Поруч із тюльпанами – півонія. Має розквітнути за тиждень-півтора. Коли цвіте, має ось такий вигляд. Серед квітучих і отруйний горецвіт весняний і магонія падуболиста. Сергій Будник каже, сік її плодів використовують у кінематографі для імітації крові. От такі в неї ягодки. Коли вони, ну це вони ж минулорічні, коли вони достигли, там от, сік яскраво такого червоного кольору. Зараз тільки насіння ми можемо тут бачити. Сергій Будник розповідає, більшість рослин завезені з інших країн, як, приміром, опунція. Рослина з Мексики, вона їстівна. Стебло, коли воно з'являється, воно без колючок спочатку. Його можна жарити, воно на смак як кабачок. На сьогодні на 5 гектарах території ботанічного саду налічується близько 1000 видів рослин. 250 з них – це дерева та кущі. Серед рідкісних дерев, які незабаром розквітнуть – клокичка переста. Окрім Сумщини, росте лише в Карпатах. Делегація одного разу приїздила до нас, і вони були вражені, що в нашій колекції є така рослина, а в них в жодному ботанічному саду немає таких. Зазвичай, розповів директор ботанічного саду, о цій порі року вони приймають в середньому 5 екскурсій на день. Це школярі міста й області, а також туристи з різних міст України. Поновити екскурсії планують після завершення карантину. Діана Крахматова, Альона Гайдукова. Новини на Суспільному. Суми.